Я навіть не очікував, що ми забудемо перше місце, але всі хлопці цього хотіли, вся команда, знаєте, на цьому чемпіонаті Європи ми були як одне ціле, як справжня команда, у всіх була одна мета і ми її здобули. Початок фінальної зустрічі в українців зі шведами не задався. Суперник переважав у рахунку. Виправити показники на табло, за словами капітана національної збірної України Вадима Сівака, тоді допомогла зібраність не одного гравця, а всієї команди. Потрібно було, щоб кожен гравець переборов сам себе, але на щастя, всі це саме зробили, ми налаштувалися, почали вести гру, і по сумі першого тайму вигравали 14-5 вже, а на другий тайм нам знову вже зібрались в коло, тренер нам сказав правильні слова, ми зібрались з хлопцями, поговорили, заспокоїлись, ніхто не метушився і довели цю справу до логічного завершення та виграли 24-5 у фіналі у Швеції. Хмельницького регбіста Вадима Сівака визнали найкращим українським гравцем. Перемогу на чемпіонаті Європи він вважає своїм найбільшим досягненням. Зізнається, коли в 14 років почав займатися регбі, не думав, що так складеться. Більшість моїх друзів почали займатися регбі. Я теж подумав, може піду один раз спробую, що там, бо дзвоню комусь гуляти, ніхто не виходить. Всі йдуть на тренування. Думаю, то я піду на тренування. Ну і що? Пішов, сподобалось, почав ходити, займатися більше з кожним днем. Ну, тренувався там кожен день, більше. І все, і я якось навіть не поняв, що як я тут залишився. Своє майбутнє Вадим Сівак планує пов'язати зі спортом. Навчається на реабілітолога в одному з хмельницьких вишів і щодня грає в регбі. Цього року в складі студентської збірної області він переміг на змаганнях з регбі-7 за програмою 13-ї літньої універсіади. Путівку ж на континентальну першість отримав завдяки гарному виступу на чемпіонаті України. Яких ще перемог чекати від хмельницького регбіста в 2017-му, він поки не знає. Та зупинятися на досягнутому, каже, точно не збирається. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.